Bonjour mes amis. Commençons notre leçon de français. Unité 4, leçon 38. Unité 4, le thème. Nous allons au magasin. Leçon 2. Сьогодні у нас буде лексично-розмовне заняття. Чим ми будемо займатися? Вирушимо до продовольчих магазинів. Навчимося складати список покупок. Дізнаємося, де і що можна купити. Але спочатку перевіримо, які нові слова за цією темою ви вже запам'ятали. Зробіть переклад, у вас буде лише кілька секунд, та перевірте себе. Починаємо. Фрукти. Les fruits – овочі. Les légumes – капуста. Le chou – сир. Le fromage – м'ясо. La viande – йогурт. Le yaourt – рогалик. Le croissant – морозиво. La glace. Магазин. Le magasin – ринок. Le marché – супермаркет. Le supermarché – продавець на ринку. Le marchand – продавчиця. La marchande – продавець магазину. Le vendeur – продавщиця. La vendeuse. Купувати – покупець. Un acheteur. Une acheteuse. Купувати. Acheter – покупка. Une achat. Ви бачите, це однокореневі слова. Репліки продавця. Що каже продавець? Якому кольору ви надаєте перевагу? Quelle couleur vous préférez? Я вас слухаю. Je vous écoute. Ще щось. Et avec ça, ось. Voilà. Звичайно. Mais oui. Це буде коштувати. Ça fait. Пройдіть до каси. Passez à la caisse. Я хотіла би. Je voudrais. Я хочу. Je veux. У вас є? Avez-vous? Це дорого. Tout est cher. Я хочу зекономити. Je veux économiser. Я надаю перевагу. Je préfère. Що каже покупець? Скільки? Combien? Скільки коштує? C'est combien? Яка ціна? Quel est le prix? Ну що ж, дайте мені. Eh bien, donnez-moi. Згодна. D'accord. Це все. C'est tout. Сподіваюсь, більшу частину цих слів ви вже запам'ятали. А зараз починаємо знайомство з новими словами, з новим лексичним матеріалом. Отже, le magasin d'alimentation. Le magasin d'alimentation. Une alimentation, ви бачите переклад, це їжа, харчування. Французькою існує кілька слів, які мають таке саме значення. Ми їх будемо зустрічати протягом всього розділу. Отже, запам'ятовуємо. Répétez. Une alimentation.
Un magasin d'alimentation. Як сказати французькою робити покупки? Faire les courses. Faire les courses. Ще раз. Faire les courses. Спробуємо сьогодні дати відповіді на такі питання. Allez-vous au supermarché? Чи ходите ви до супермаркету? Allez-vous au supermarché? Qu'est-ce que vous achetez au magasin d'alimentation? Що ви купуєте у продовольчих магазинах? Qu'est-ce que vous achetez au magasin d'alimentation? Наприклад, перший коротенький текст. Répétez après moi. Повторюйте за мною. S'il te plaît, Charles, va au supermarché et achète des œufs et 1 kilo de bananes. Fais tes courses. Будь ласка, Шарль, сходи до супермаркету та купи яйця і кіло бананів. Зроби покупки. На що треба звернути увагу? Подивіться на слово яйця. Воно стоїть у множині. В однині ви вже його зустрічали. Одне яйце – un œuf, œuf. У множині – це виключення. Літера F не вимовляється, тому у множині яйця де «е», «е». Achète des œufs, achète des œufs. Як зберігаються продукти? Як виміряти їх кількість? Отже, тема, упаковка, тара. Перше слово un pot, un pot. Має кілька перекладів. Залежить від того, про що йде мова. Горшик, банка, ваза, посудина. Un pot. Читаємо приклади разом. Un pot de rose. Un pot de yaourt. Un grand pot. Un petit pot. Un pot jaune. Une bouteille. Вже вам знайоме слово. Une bouteille. Приклади. Une bouteille de vin. 2 bouteilles de limonade. 3 bouteilles d'eau minérale. 4 bouteilles de lait. Зверніть увагу на прийменник de, який стоїть після слова bouteille. Bouteille de vin, de limonade, d'eau minérale, de lait. Немає артикля, який позначає рід іменника, лише прийменник de. Une boîte, boîte, boîte. Коробка, ящик, банка, упаковка. Une boîte de conserve. Une boîte de fraises. Une boîte de café. Un paquet. Пакет, звичайно, а також пачка, упаковка. Un paquet de lait. Un paquet de biscuits. Un paquet de spaghetti. Une boîte. Un paquet. Une tablette. Пігулка або плитка. Наприклад, une tablette de chocolat. Une tablette. Un morceau. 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 Шматок. Будь-чого. Un morceau de fromage. Зверніть увагу, теж прийменник de. Un morceau de viande. Un morceau de pain. Un morceau. 1 litre. 1 litre d'eau. 1 gramme. 50 grammes de chocolat. 1 kilo. 1 kilo de sel. Це також займенник de. А потім вже продукт. Екзерсіс 1 – ця перша вправа для самостійної роботи. Потренуйтесь, ви бачите 5 видів упаковок. Поєднайте їх з продуктами. Приклад ви бачите. Un paquet de café. Un pot de yaourt. Continuez. Продовжуйте самостійно. Екзерсіс 2. Мати відправила Мішеля та Жанін за покупками. Faire les courses. Ось який список
Un list вона склала для дівчинки. Розглянемо його. Un paquet de sucre. Un litre de lait. Un pot de yaourt. Une bouteille de jus de fruits. 1 kilo de viande. 2 citrons. 200 grammes de fromage. Я вважаю, перекладати не потрібно, тут все зрозуміло. Зверніть увагу на цифру 200. Французькою 100 буде 100, 100. 200, 200. 300, 300. 400, 400. 500, 500. І так далі. До слова 100 додаєте одиниці 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо кілька сотень, до слова 100 додаєте закінчення «с», закінчення множини «200». А що мати доручила купити Мішелю? Цей список складіть самостійно, а потім перевірте себе. Намагайтеся правильно поєднувати продукти з тарою. Тренуймося далі. Екзерсіс 3. Перевірте за списком, що Аліна вже купила. Скажіть, що потрібно ще купити. Прочитаємо її список. Une liste. Il faut acheter. Купити. Un chou. 6 tomates. 4 pots de yaourt. 1 litre de lait. 1 kilo de sucre. 2 bouteilles d'eau. 1 kilo de pêche. 2 citrons. 500 grammes de noix. Un pain. Виконуючи цю вправу, спочатку назвіть все те, що вона вже купила, а потім додайте те, що ще потрібно купити. Виконуйте вправу самостійно. Екзерсіс 4. Наступна дівчинка йде до магазину. Це Селіна. Lisez le texte. Céline va au magasin. Comment elle en parle? Comment elle en parle? Як вона про це говорить? Comment elle en parle? Читаємо текст разом. Повторюйте за мною. Вранці я йду до магазину. Le matin, je vais au magasin. Продавець Monsieur Pierre каже: «Добрий день, Селін». Le vendeur, Monsieur Pierre, dit: «Bonjour, Céline». Je dis: «Bonjour, Monsieur Pierre». Він кладе до мого кошику 4 баночки йогурту, пляшку мінеральної води та пакет молока, 2 круасани, мандарини та томати. Він кладе: «Il met dans mon panier 4 pots de yaourt, une bouteille d'eau minérale, un paquet de lait, 2 croissants, des mandarines et des tomates». Я йду до каси. Je vais à la caisse. Mademoiselle Amélie dit: «Merci, Céline». Au revoir, Mademoiselle Amélie. Текст не важкий, я навіть не знайшла тут нових слів для вас. Тому закріплюємо те, що ви вже знаєте, вчимося розмовляти французькою. Далі прослухайте цей текст ще раз та дайте самостійно відповіді на питання за текстом. Le matin, Céline va au magasin. Écoutez comment elle en parle. Le matin, je vais au magasin. Le vendeur, Monsieur Pierre, dit: «Bonjour Céline». Je dis: «Bonjour Monsieur Pierre». Il met dans mon panier 4 pots de yaourt, une bouteille d'eau minérale, un paquet de lait, 2 croissants, des mandarines et des tomates. Je vais à la caisse. Mademoiselle Amélie dit: «Merci Céline». Au revoir, Mademoiselle Amélie. Екзерсіс 6. Попрацюйте самостійно.
Écoutez, répétez et traduisez les phrases. Прослухайте, повторіть та перекладіть речення з французької на українську. Écoutez le speaker. Le matin, elle va au magasin. Le vendeur, Monsieur Pierre, dit « Bonjour Céline ». Elle dit « Bonjour Monsieur Pierre ». Le vendeur met dans son panier 4 pots de yaourt et 2 croissants. Elle va à la caisse. La caissière dit « Merci Céline ». Céline dit « Au revoir mademoiselle Amélie » et sort du magasin. Exercice 7. Наступна вправа. Le petit texte. Lisez et traduisez le petit texte. Як завжди, читаємо разом. C'est Adèle. Elle est belle. Sa robe est verte. Elle a sur la tête un chapeau vert. Переклад простий. Це Адель. Вона гарна. Сукня зелена. На ній зелений капелюх. Адель купує літр молока. Адель achète un litre de lait. Молоко недороге. Le lait n'est pas cher. Нове слово cher – дорогий, cher – дорога, cher. Le lait n'est pas cher – недорого. Le lait n'est pas cher. Вона купує полуницю. Elle achète des fraises. Les fraises sont chères. Зверніть увагу, cher – жіночий рід, ще й множина. Узгоджуємо з словом fraise. Жіночий рід, множина. Les fraises sont chères. Adèle paye à la caisse. Adèle paye à la caisse. Дієслово payer. Сплачувати. Подивіться, як воно відмінюється. Je paye, tu payes, il paye. Він сплачує. Nous payons, vous payez, il paye. Adèle paye à la caisse. La mère d'Adèle aime les fraises. Мати Адель полюбляє полуницю. La mère d'Adèle aime les fraises. Запам'ятовуємо нові слова. Cher – дорогий, payer – сплачувати. Та переходимо до наступної вправи. Exercice 8. Lisez et traduisez le texte en ukrainienne. Мати купує фрукти та овочі на ринку. Maman achète des légumes et des fruits au marché. Що вона купує у супермаркеті? Au supermarché, elle achète du lait, de l'eau, des pâtes, de la farine, des œufs et de la viande. Нове слово la farine, борошно, la farine. Мені подобається робити разом з мамою покупки. J'aime faire les courses avec maman. J'aime faire les courses avec maman. Faire les courses. Ще раз нагадую, faire les courses – робити покупки. La farine – faire les courses. Exercice 9. Ще одна дівчинка розповідає, як вони роблять покупки в їх родині. Моя мати ходить на ринок у суботу вранці, щоб купувати продукти на весь тиждень. Ma mère va au supermarché le samedi matin pour acheter des produits pour toute la semaine. Ви бачите, я підкреслила слово des produits – продукти. Це один з синонімів до слова alimentation, яке ми зустріли на початку заняття. Alimentation. Elle préfère le marché. Вона надає перевагу ринку. Ce n'est pas cher. Ce n'est pas cher. Це недорого. Exercice 10.
Французький хлопчик, le garçon français dit: Ma mère fait des courses avec le travail chaque jour. Моя мати робить покупки кожен день після роботи. Ma mère fait ses courses après le travail chaque jour. Chaque jour, кожен день. А як у вашій родині, коли ви з ким робите покупки? Répondez aux questions. Et toi, quand tu fais les courses dans ta famille? Où est-ce que tu achètes? Де ви купуєте? Qu'est-ce que tu achètes au supermarché? Що ти купуєш у супермаркеті? Y a-t-il un marché non loin de chez toi? Чи є ринок non loin, недалеко de chez toi, від тебе? Дайте відповіді на ці питання самостійно. Кожен великий супермаркет має відділи – рибний, молочний, хлібний, м'ясний і так далі. Або є окремі магазини, які мають назву. Подивіться на малюнки. Pour le pain, за хлібом, on va à la boulangerie. Pour le pain, on va à la boulangerie. За молоком, pour le lait, on va, йдуть, à la crèmerie. À la crèmerie. La boulangerie, la crèmerie. Жіночий рід. Обидві назви. За рибою, pour le poisson, on va, йдуть, à la poissonnerie. Poissonnerie. За борошном, pour la farine, йдуть, on va, à l'épicerie. L'épicerie. За м'ясом, pour la viande, on va à la boucherie. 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 Pour le saucisson, за ковбасою, on va à la charcuterie. Charcuterie. Ви помітили, що всі назви магазинів, відділів мають однакове закінчення – тері, ері. Та всі вони жіночого роду. Виконаємо кілька вправ, щоб ви їх змогли запам'ятати. Екзерсіс 11. Поєднайте назви продуктів з магазинами, де їх можна придбати. Назви магазинів ви бачите, обирайте, та назви продуктів також. Кожне речення повинно починатися ось так. On achète, наприклад, le lait à la crèmerie. On achète – купують. Працюйте та перевіряйте себе. Екзерсіс 12. Те ж саме скажіть, що де купують. Додайте необхідні назви магазинів та замініть малюнки словами. Побудуйте речення. Самостійно потім перевіряйте себе, як завжди. Екзерсіс 13. Перевіримо, що ви вже можете сказати французькою після сьогоднішнього заняття. Traduisez les phrases. На ринку вона купує фрукти та овочі. Au marché, elle achète les fruits et les légumes. Батько приносить великий пакунок печива. Papa apporte un grand paquet de biscuits. Я не люблю полуницю, я віддаю перевагу вишням. Je n'aime pas les fraises, je préfère les cerises. Ти віддаєш перевагу соку чи лимонаду? Préfères-tu le jus de fruits ou l'eau? Exercice 13. Traduisez les phrases. Я йду до каси та сплачую. Je vais à la caisse et je paye. У супермаркеті сир дорогий, а на ринку ні. Au supermarché, le fromage est cher et au marché, il n'est pas cher. Я роблю покупки у неділю вранці. Je fais mes courses le dimanche matin. Я йду до бакалії, щоб купити цукор та сіль. Je vais à l'épicerie pour acheter le sucre et le sel.
Під час виконання цих вправ ми з вами сьогодні зустріли багато нових слів. Давайте ще раз їх переглянемо. Читаємо лише французькою. Une achat. Faire les courses. Payer. Un pot. Une boîte. Une tablette. Un morceau. Cher. Après. Ou. Sans. La farine. La crème. Le saucisson. Les pêches. Une alimentation. Le magasin d'alimentation. La boulangerie. La crèmerie. La poissonnerie. L'épicerie. La boucherie. La charcuterie. З цими словами ви працюєте ще дома. Перечитуйте їх кілька разів. Перевіряйте себе та намагайтеся запам'ятати. Наприкінці заняття познайомимось із віршем «Au magasin». Послухайте цей вірш. Un sucre ici, un bonbon là, yaourt aux fruits, fromage aux noix, une rasade de limonade, je flâne, pêche ou banane, ça me suffit, je suis servi. Un sucre ici, цукор тут, un bonbon là, цукерка там, yaourt aux fruits, фруктовий йогурт, fromage aux noix, горіховий сир, une rasade de limonade, ковток лімонаду, je flâne, я ходжу, я блукаю, pêche ou banane, персик чи банана. Ça me suffit, мені досить, je suis servi, мені більш нічого не треба. Повторіть за мною кожне речення. Un sucre ici, un bonbon là, yaourt aux fruits, fromage aux noix, une rasade de limonade, je flâne, pêche ou banane, ça me suffit, je suis servi. Прослухайте аудіозапис цього вірша, почитайте його ще раз самостійно та вивчіть. Écoutez la poésie de Jacques Charpentreau au magasin. Suivez sur le livre. Jacques Charpentreau, au magasin. Un sucre ici, un bonbon là, yaourt aux fruits, fromage aux noix, une rasade de limonade, je flâne, pêche ou banane, ça me suffit, je suis servi. Devoir et leçon. Що потрібно зробити? Звичайно, попрацювати з новою лексикою, будувати різні варіанти розмов, переглянути ще раз всі вправи, перечитати коротенькі тексти, виконати письмово, бажано, вправи для самостійної роботи, обов'язково вивчити вірш. А потім не забудьте перевірити правильність виконання своїх вправ. La révision – відповіді до вправ заняття 38-го. Exercice 2. Le lys de Michel. Une baguette, 1 litre de jus, 2 choux, une bouteille d'eau, 4 carottes, 2 kilos de cerises, 1 kilo de noix. Exercice 3. Що ще потрібно купити? 6 томат, 1 kg de sucre, 1 kg de pêche, 500 g de noix. Exercice 5. Répondez aux questions. Comment s'appelle le vendeur? Як звати продавця? Il s'appelle Pierre. Combien de pots de yaourt achète Céline? Скільки баночок йогурту купує Céline? Elle achète 4 pots de yaourt. Combien de croissants achète Céline?
Elle achète 2 croissants. Comment s'appelle la caissière? Як звати касира? Elle s'appelle Amélie. Qu'est-ce que le vendeur met dans le panier? Що продавець поклав до кошика? Céline. Il met dans le panier 4 pots de yaourt, une bouteille d'eau, un paquet de lait, 2 croissants, des mandarines, des tomates. Зверніть увагу на прийменники, перевірте, чи правильно ви все написали. Exercice 11. On achète à la crèmerie le lait, le yaourt, la crème. On achète à la boulangerie le pain. On achète à l'épicerie le sel, le sucre, la farine, les pâtes, les conserves. On achète à la charcuterie la saucisson. On achète à la poissonnerie le poisson. On achète à la boucherie la viande. Exercice 12. Faites les phrases. J'achète les tomates au marché. Maman va à l'épicerie pour acheter la farine. On achète la viande à la boucherie. Nous achetons le lait à la crèmerie. Tu achètes la saucisson à la charcuterie. Vous achetez le pain à la boulangerie. À bientôt, mes amis. Je vous attends. Je vous attends. Я вас чекаю на наступному занятті. Je vous attends.